Вітаю всіх, найкращі в світі люди, і ми продовжуємо проходити Козаки 3. У нас компанія за Туреччину. Так, де ж вона? На службі у великого візиря. Третя місія. Облога Кандії. Поразка біля Сент-Готарду у 1664 році стала першою вирішальною турецькою поразкою в генеральній битві з християнськими військами і перервала чергу перемог, які розпочалися у 1526 році битвою поблизу Мохачі. Так, підождіть, мені дещо треба вимкнути. Так, битвою поблизу Мохачі. Турки усвідомили, наскільки вони відстають від європейців у військовій організації, підготовці, оснащеній тактиці. Проте там, де Ахмед не міг виграти шаблею, він вигравав пером. Своїм мистецтвом дипломатії він досягнув вигідного для Туреччини Варшавського миру і його зустріли у Стамбулі оваціями як тріумфатор. Наступна його мета – завершити війну з Венецією, яка почалася в 1645 році. Після втрати Родосу, єдиного великого заморського володіння Венеції, залишився Крит. Місце знаходження цього острова робило його лисим шматком. Враховуючи послаблення своєї республіки, венеціанці скрупульозно дотримувалися умов миру, тому тихомир'я зберігалося 60 років. Але в 1644 році мальтійські лицарі вчинили напад на турецький конвой, захопили його, а дорогою назад зупинилися на Криті. Прибічники війни з Венецією звинуватили венеціанців у змові з мальтійцями і вмовили султана розпочати бойові дії. Туркам відразу ж вдалося захопити увесь острів, за винятком Кандії, головної критської фортеці. Однак її облога виявилася пов'язана з непереробними труднощами. Труднощами, внутрішня нестабільність Османської імперії, а також панування чудового венеціанського флоту перешкоджали перекинути на Кріт потрібні війська та припаси. В результаті запеклих боїв, кульмінацією яких стала третя Дарданельська битва у 1656 році, що стала найважчою турецькою. Господи, у мене від цього шрифту очі болять. Найважчою турецькою поразкою з часів Лепанто. Венеція завоювала панування на морі і запропонувала блокаду Дарданел. Коли Махмед Карпелю став великим візирем, йому вдалося, хоч і ціною значних втрат, вигнати венеціанців і розірвати блокаду. Він також звелів побудувати дві нові фортеці для захисту затоки. Через втому обох сторін війна почала зводитися до невеликих набігів на прибережні міста. Проте весь цей час під стінами Кандії стояли турецькі війська і продовжували облогу. Надію на щасливий результат справи Венеції повернуло закінчення війни між Іспанією та Францією. Добровольці з усієї Європи почали вступати в венеціанську армію, а в 1660 році Франція навіть надіслала загін під командуванням герцога де Есте. Однак після його смерті французи повернулися додому. Тепер після укладення миру з Габсбургами і продовження порядку в Трансильванії, впровадження порядку, надійшов час закінчити війну з Венецією. Великий візир спробував вирішити справу миром, але венеціанці відмовилися, тому він наказав сформувати армію, щоб взяти Кандію, а командування доручив вам. Ваше завдання – захопити Кандію, щоб примусити Венецію до миру.
Це все чудово. Я не знаю, давайте спробуємо неможливу. Настрій є повоювати. Я вам нагадую, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже допомагає у просуванні відео. Тут перед кожною місією так багато тексту, що аж поки прочитаю, вже і грати не хочеться, якщо чесно. Вони щось... Ого. Так. Ага. Ви очолюєте ескадру, яку направили на Кріт, щоб захопити Кандію. Ви вже зовсім близько, але води на північ від острова патрулює Венеціанський флот. Тому доведеться пробиватися з боєм. Доведіть свої кораблі до Кріта. Всі на весла. Ну, поїхали, як то кажуть. Так, давайте... Єдине, так, треба, щоб кораблі близько до друг друга не стояли і не в один піксель не ставились. О, починається. А якщо ми їм утримування нажмемо? Ну так. Стріляйте! Це що, що таке? Здрасті, приїхали. Та йди, не чіпай мої кораблі, чуєш ти? Чого я не можу його атакувати? Та ти подивись, а? Серйозно? Та відчіпіться, реально, ну, то ви Я не можу, це просто жесть якийсь. Да куди ви ховаєтесь за моїми кораблями? Ненавиджу морські битви, якщо чесно. Зараз будуть лупити мої по моїм кораблям, правильно я? Так, молодці. Наче ми їх б'ємо. Ні, ну як вони бісять? Не підходь до моїх. Ой, господи. А ну ближче під'їдь. Є. Все, атакуємо цього. Я ж зберегусь. Збережусь. Може ви підпливете до нього, а? Морські бої, звісно, якісь. Ви взяли гору над Венеціанською ескадрою і відкрили собі шлях на Кріт. Направте свою флотилію у гавань, в якій можна висадити війська, щоб вони змогли об'єднатися з облоговою армією. Але будьте уважні, в навколишніх водах можуть бути інші венеціанські кораблі. Давайте швидше потрапимо на Кріт. Ага. Ось у наш флот. Навіть, я думаю, можна от сюди причалити, ні? Так, хлопці, а ви, мабуть, не спішіть. Будемо охороняти наші човники.
Слухайте, я сподіваюся, з першого разу пройду або... Ще не неможливо. Минулу серію я 2 години 30 хвилин проходив. Минулу місію. Це просто жесть була якась, я не знаю. З людьми, мені здається, краще, ну, легше воювати, ніж іноді в місіях в козаках. Такі справи. Прикриваємо наші баржі, десантні кораблі. Давайте один сюди пошлемо, що він хоче. Чому я тут не можу? Мені сюди насправді ближче причалити, ніж туди, куди вони просять. Шебека Туреччина. Ось місто, в якому розташовано головний табір облогової армії. Чуєте галас? Це воїни вітають вас, завойовника Трансильванії. Вони впевнені, що ваше прибуття як зміна напрямку вітру, що довго дув у протилежну для османів сторону. Цей новий османський вітер розірве старі венеціанські вітрила Кандії і приведе ковчеги османів до берегів перемоги. Зараз вороги та друзі побачать, хто ми такі. Хе-хей! Ага. Ви повинні захопити венеціанську фортецю і знищити в ній усі військові споруди. Використайте для цього свій табір, у якому ви зможете наймати війська. Ресурси ви будете отримувати з кораблями, а також з села, у якому вирощують хліб. Пам'ятайте, кораблі будуть намагатися перехопити венеціанський флот, а венеціанський гарнізон здійснюватиме вилазки, щоб зруйнувати село. Зрозуміло, зрозуміло. Турецька яхта. Так, ну... Давайте вже, оці баржі завжди якісь глючні були, от чесно. Виходьте, я можу насправді заказувати ще кораблі тут. Що в нас тут? Угу. Тобто у нас робочих немає, я правильно розумію? Чи що? Так. Офіцери, барабанщики, мула. Мули у нас є. Так, давайте ринок потім. Оцей. Потім оцей. Палаші та всяка фігня. Це типу на наша... Я зрозумів. Так. Легкий піхотинець. Щось у нас отряди такі собі. 120... Яничар. Беремо. 36 яничар. Турецький пікінер 72. Хай буде. Так, ми можемо щось заказувати, так? Правильно я розумію. У нас є легкий сипах, татарин. Тут у нас... Турецький пікінер.
Та підождіть, я ще не розібрався, вони мені вже щось пишуть. Тривога. Загін невірних покинув фортецю, щоб атакувати наш табір. Ми маємо негайно щось зробити, перш ніж невірні добіжать до наших позицій і зададуть непоправної шкоди до зброї. Ехей. Так, це вони йдуть куди? На моїх біднесеньких хлопчиків. Ми можемо покращувати швидкість кораблів плюс 40. Чи потрібна мені швидкість кораблів, я не знаю. А от постріли різноманітні мені потрібні. Вперед. Ой, господи, ми успішно відбили вилазку невірних. Вони, напевно, хотіли заскочити на зненацька. Вчинити напад так, як розбійники нападають із засідки на купців, що загавилися і не чекали зустрічі, влаштованої нами. Сподіваюся, вони добре завчили уроки і пам'ятатимуть османські шаблі. Ті з них, хто зберіг свої гарячі голови, зараз біжать швидше за коня назад під укриття своїх товстелезних стін. Битий віслюк біжить швидше за коня. Ага. Так, ми покращимо оту фіговинку. Так, хай біжать насправді. У них там ще, я бачу. Оцей. Пушки. Давайте штук 6 гармат. Ні, 5 таких і 5 таких. Ось, візьмемо оце ось. Потім воно буде впливати, якщо я візьму сільськохозяйственні знаряддя для цих, чи мені, може, мені до них прийти треба, чи що, я не розумію, коротше. Я би хотів... У мене одна конюшня, правильно? Я би хотів найняти татарин, сіпах. Давайте оцих стріляючих. А чого в мене немає тут лучників? Мене ось що цікавить. Добре, давайте ще наймемо яничар. Бо чому б і ні? Ось 4 казарми у нас. Так, у нас ресурси тратяться, але ми нічого не можемо робити, так? Я зрозумів. Так, це у нас яхточки турецькі. Невдовзі прибуде корабель, який везе нам припаси. Простежте, щоб він безпечно дістався до Кріта. Ох, ну ніфіга собі ви придумали. Воу, вони нападають. Вони то нападають. Мені б насправді прокачуватися. Я не можу робити так всяку оцю фігню. Дальні стрільби артилерії не будемо поки що. Сила пострілу. А оці? Давайте за залізо з силу пострілу зробимо. Ще... Десять імамів випустимо. Так, ну, блін, це буде битва якась, напевно, страшенна. Давайте з'їздимо в село, що вони хочуть. Що вони від нас хочуть, взагалі. Щоб перемогти, знищити усі військові споруди в Кані Помаранчеві. Ви програєте, якщо втратите всіх солдатів або свої військові споруди. Ресурси будуть доправлятися морем кораблями. Забезпечте їм безпечний шлях. Місцеве село забезпечує вас хлібом. Захищайте його від вилазок. Ага, треба нам захищати все ж таки село. Не можуть напасти. Так, хлопці, ну давайте кудись тут станемо. Зустрічати корабель. Ой, господи, що ми ще можемо зробити? Так, це артилерії.
постріл. Що, вони не хочуть, да, зі мною балакати? Давайте одного візьмемо, подивимось, що тут на карті у нас. Да, один. Що тут на, по карті у нас знаходиться? Порозвідуємо карту. У нас же нема правильно цього всякої фігні. Ну, давайте спробуємо оце поліпшити. Може ці чуваки будуть нам краще. Їжу треба на дерево замінити. У нас хоч їжа, типу, добувається. А я можу покращити ці млини? Ні, не можу. Не можу. Це що за мул? По ідеї, це мул з ресурсами чи що? Чи він просто так для краси тут стоїть? Може сюди піднятися чи не може? Коротше, обман. Суцільний обман. Офіцер. Яничар, ще один 120 отряд. А це вороги, так, я розумію. Так, треба контролити, щоб ці кораблі не ставали кучу. Нащо ви удвох їдете? А які ж дурні, а? Корабель, що віз вам підкріплення, зумів уникнути зустрічі з венеціанцями і щасливо досягнув мети. Це добре. Це прекрасно насправді. Що таке? Ой, які ж вони дурні, а? Так, нам би насправді ще дві випустити. Навіть три давайте зробимо. Так, а ці йдуть. На що ви так стали, а? На що ви назад пішли? Не скажіть. Якось так станемо. Гарно. Так, все, стійте. Тут треба нам охороняти, правильно? Давайте подивимось, що у нас тут є. Тут, коротше, нічого цікавого. Думаю, три пушечки сюди до порту. Не просто ж так вони тут стоять, так? Правильно? Оце все сюди. Мочіть його. А він взагалі не хоче воювати з нами. У нас є швидкість стрільби. Давайте прокачаємо. Чому б і ні, насправді. Так, у нас насправді золото ще кінчається. Він нам би їжу на каміння поміняти. І каміння на золото, правильно?
Ось так. І дерево можна трохи на золото. Ось так якось. У нас каміння не добувається. Значить, цей ап взагалі якийсь некорисний. У нас добувається тільки їжа. Скільки у нас вже татарів? Так, я думаю, годі нам випускати оцих хлопців. Можна пікінерів, можна легких піхотинців. Давайте пікінерів штук 50 зробимо. Блін, знову у нас з золотом проблеми. Господи. Так, а вони готуються тут. Так, нам треба насправді вже якось гепати їх. На допомогу венеціанцям король франків прислав свій флот і солдатів. Ви бачили їх в той фатальний день під Сент-Готардом. Великий візир тоді необачно назвав їх за незвичайний зовнішній вигляд дівами. Не будемо повторяти його помилку і недооцінюватимемо франків, інакше ми загинемо. Ми маємо атакувати франків і за будь-яку ціну захистити табір. Я повністю з вами згоден. О, це хто такі? Що вони тут яничари роблять, скажіть мені, будь ласка. Так, слухайте, а якщо я спробую... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Попалити їхні башточки, а? Щось ми слабо їх палимо, насправді.
хлопці, стріляйте. Так, ну ці наче... Блін. Мої гармати забрали. Ой-ой-ой, щас як ляпне прям в тупу. Ваш опір невдачі в боях, смерть командуючого експедицію герцога де Бофора і конфлікти з венеціанським командуванням остудили запал французів. Останньою краплею став вибух, що знищив французький корабель «Тереза». Французи повертаються додому. Ви будете стріляти по ним, а? Пушки захопіть, будь ласка, вони зараз познищують мені все нафіг на світі. Ну, зашибісь. Так, слух, ого. Це що таке тут коїться? Жесть якась. Давайте допоможемо, спробуємо. Ай. Допаліть їм. Допаліть. Ні. Гепають моїх чуваків просто так. Так, насправді то у нас тут все чудово. Якщо чесно, тримати позицію нажмемо. У нас тільки 4 гармати. Давайте якось стріляти. Обміняємо їжу на дерево, на камінь. Камінь на золото. А нам припливе ще золото, чи хто, чи що. Це ворог? Ні, це не ворог. Ну, стріляйте, хлопці. А, це вороги. Треба пушечки мої... Все ж таки. Підводить. Де мої пікінери? Хто би мені сказав? Мула є. А ось турецький пікінер. Щось мені здається зараз. Підуть ці чуваки в атаку. Ох, ну ніфіга собі їх, а? Ви що витворяєте? Так, мені прислали цю всяку фіговину. Що ми можемо покращити? Насправді, ми можемо покращити швидкість стрільби плюс 30. Сила пострілу. Давайте швидкість стрільби. Мабуть, ще гармат потрібно. І треба ще таких хлопців. Давайте штук 100 їх зробимо гарматного м'яса. Так. Артилерію. Thank you.
Ну, стріляйте. О, пішло діло. Так. Ми погнали їх розстрілювати. У нас немає грошей. Ой-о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 й. Блін, ну може поворотом вже лупить, а? Стріляйте по кораблям. Так, а тут пішли оці дурочки атакувати. От, гаубиці у нас ще пішли. Що тут роблять гаубиці? Треба відбитися від флоту. Флот нападає, ті нападають. Що робити? Давайте спробуємо цими чуваками побити оцю штуковину. Якийсь страшний штурм почався. Стріляйте по ним. Що ми можемо покращити? Та нічого такого цікавого. Корабель не можемо зробити. По цим тепер стріляйте. Просто срака якась. Він зараз по порту буде стріляти, так? Чому я по цьому не можу? Блін, у мене закінчилося. Жесть. Ви серйозно? Так, слухайте, мені треба переграти якось. Як я міг програти? Завантажити гру. Блін, ну... Йолки-палки, а? Мені здається, всі ці пушки треба вести сюди. Чим скоріше, тим краще. Знову починає закінчуватись у нас золото.
Кінера вперед. Ой, це жесть. Треба, мабуть, ще оцих татаринів. Ці там стріляють. І наші пушки хай стріляють сюди. Прицільні системи для гармат. Може це буде краще? Вугілля 7000. Давайте спробуємо краще системи для гармат. І сіпах випускати. Проб'єте ворота чи ні? Так, не підходьте. Тут починає стріляти вежа. Просто. А ви куди пішли? Як вони мене бісять, а? Да пробити ви ці довбані, блін. Стрільба артилерії плюс 5. Так, давайте ще оце спробуємо. Що ми можемо покращити? Кінні війська шикуються 1.5 рази швидше. Давайте, я не знаю, мабуть не будемо. Ні. Куди вони йдуть на цей? Ой-ой-ой, прилетіло як. Куди ви йдете? Я не розумію. Ви що, дурні чи що? Я нажимаю атакувати пушками. Ой, господи. А ти куди?
Ми можемо їжу обміняти на дерево, поміняти трохи. На камінь, тобто. І камінь на золото. А кораблі там просто стоять, коротше. Да добийте ви ці чортові, я не знаю, блін, двері ваші чи... Вже ж навіть влучність. Так, давайте на цю вишку. Ой, це жесть просто. У мене єдині проблеми, це оці три вежі, з якими я не можу впоратись. І золото ще. Ну і ці довбані пушки, які не хочуть... Чого ці йдуть в атаку, я не розумію. Ви мені можете об'яснити? Вибирають тільки гармати. Причому гармати до цих солдатів? Чуваки, ви будете стріляти? А в них, мабуть, дерева немає. Та доби... Блін, чого вони сюди стріляють? Ой... Тепер по нашим хлопцям стріляють ці чуваки. Зараз ще порох закінчиться, це просто срака буде. Да попадіть ви в ворота! Да, ми попадемо усюди, але не у ворота. Така наша ціль гри. Так, у нас з'явилося трошки ресурсів.
щоб його взяти, я не знаю. Але я б насправді взяв легких піхотинців трохи. Так, і ми спалили одну вежу, да? А що ви тут стоїте? Зараз ми розгейціємо. Так, це просто, коротше, та фігня стоїть і... Він стріляє? Наче стріляє. Мені здається, годі випускати. Гармати. Ну от якого дідька ви сюди претесь? Так, ми тримаємось поки що. Давайте збережемось. Можна було б вивчити оцю фіговину. Як вони дістали? Чого вони не відходять? Так, хлопці. Мені здається, ми достигли того рівня, щоб спробувати атакувати цих негідників. А нам треба всі військові будівлі, так? Знищити. Всі вперед. Єдине, що мене поки що... Так, ми можемо натиснути оцю фіговину, лікувати наші війська. Ось. Заходимо. По казармам стріляйте. Да як ви становитесь? Я не розумію взагалі. Господи, допоможи мені з цими невірними. Коротше, ми поки не розгетіємо їм. Ви куди пішли? Давайте сюди. Так, давайте по цій казармі вибити теж сюди. Ой, господи, зупиніть оце.
Так, що в нас? Нам треба вугілля. Так. Давайте пробувати обережненько зайти. Це якась жесть насправді. Нам треба м'яса. А що у нас тут усі роблять, а? Так, де ці військові? Ось якісь пушки в них. Слухайте, це кузня. Давайте їм кузню розгетіємо. Це прям, мені здається, найважливіше. У нас немає вугілля. Стріляйте по кузні. Пушки. Куди стріляти? По казармах. А ви по кузні стріляйте. Так, треба пушку збити. Це я не зрозумів, це що таке? Жесть якась. Чуваки, підмога потрібна. Блін, це жорстко. У мене знову немає пороху, і це... Пушки відводимо. Це якась срака.
В принципі, стріляйте, давайте, ми зараз з ними справимося. Пішли штурмувати. Так, по всім казармам вогонь. Ага, воно їхні мушкетери всякі бігають. Все спалили. А що мені ще треба зруйнувати? Воу. Так, не спішіть. Бийте їх. Де мої пушки? Ой, господи ж, боже ж ти мій, я на що мені оце наказання таке? Я якось по-корявому, звісно, проходжу місію. Так, це мої пушки. Давайте цією частиною сину розберемось. Аби цю пушечку забрати. Що їм ще знищити? Вони здаватись збираються чи ні? Це в них що, усі кузні? Ці військові споруди знищити. Так, оцих побити. Це вже моя пушка. Кузні знищити чи що їм знищити? Вони вже нічого не выпускають. Ой, жесть.
Що тут робить? А, я бачу, воно ще. Вперед. Ось і все. Все одно я умудрився на годину відзняти. Облога Канді, яка тривала довше, ніж облога Трої, успішно завершилась. Вона вартувала османам приблизно 100 тисяч життів і 30 тисяч венеціанцям. Ну, в принципі, це на мене схоже. Ахмед Кирпелю уклав вигідний і почесний мир. Залишкам венеціанського гарнізону було дозволено покинути місто зі зброєю і частиною артилерії. А критяни отримали свободу вибору для місця проживання. Венеція зберегла деякі порти на Криті, але сам острів та Кандія залишилися турецькими. Перетворивши східне Середземномор'я на турецьке озеро, ми будемо правити морем, блискавично течією, ураганом станемо ми для капітанів невірних. Ага. Ну, друзі, ось така в нас місія. В принципі, вона не важка. Весь час підпливає підмоги, навіть на дуже важкому. Я думаю, можна було б впоратись ще швидше. А якщо б ми ще сюди пішли, оці, да? У них тут якась допомога. Вони їм тут допомогу якусь шлють, чи що? Ну да, оце оці лагері. Вони їм весь час шлють допомогу. Можна було б кораблями обстріляти ці пушки, але тут дуже багато цих. Коротше, ну це стратегія, як хочеш, так і проходь. Все, тут якийсь у них лагер. Венеціанські союзники. Ну, ми розбили всі військові будівлі. Я тут шукав, стояв, думаю, де ж вона аж тут. Ну, нічого страшного. Така була серія. Тож, друзі, дякую всім, хто дивився. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте, до наступних серій.